водій вантажівки проїжджав через міст. І щоб уникнути дорожньо-транспортної пригоди, а саме зіткнення з іншим автомобілем, йому довелося звернути в бік, і тому він пробив цистерну з паливом, яка була на причепі його автомобіля. Як ми бачимо, тут вся дорога у мастилі, чути різкий запах палива. Зараз рух на мості вдалося відновити, автомобілі вже можуть проїжджати нормально. Проте на кілька хвилин рух тут було паралізовано абсолютно. Зараз у місті невеликі затори. Покажу вантажівку. Із цього бака вилилось пальне. Водій каже, що ніякої небезпеки ні для нього, ні для інших водіїв та пасажирів не було. Зараз же все в порядку. На місці працювали рятувальники. Зараз тут працюють поліцейські. Деталі згодом.